Привіт! Давай дружити! Мене звати Барбі, а тебе? Пупс! Моя фішка – це красива посмішка. А твоя? У мене око западає. Я одягаюся в Мілані. А я в Ашані. П'єш? Випиваю. Але я так випиваю, що люди кажуть, що я п'ю. До речі, знайомся, це мій друг Кен. А як звати твого друга? Льоха. Льоха, це Олексій? Ні. Льоха. Увага, покупці! Я думаю, мене зараз куплять. Ні, мене. Але ж я гарніша за тебе. А на мене знижка. Яка ще знижка? Бо в мене око западає.